Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про основне у випуску. Ще у 14 жителів Миколаївщини виявили COVID-19. У Миколаєві та області запрацювали ринки. У курортних районах Миколаївщини в рамках посилення карантинних обмежень встановили блокпости. Станом на 10.00 1 травня у Миколаївській області виявлено 14 нових підтверджених випадків COVID-19. Всього зареєстровано 140 хворих на коронавірус, з них 33 – медичні працівники. Померло троє людей. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. В порівнянні з минулою добою це на 14 випадків більше. Якщо більш дальніх районах, то Домодівський – 52 особи, Вознесенськ та Вознесенський район – 41 особа, місто Миколаїв – 11, Первомайськ та Арбузинський район – по 5 осіб. Відчутно збільшилась кількість в місті Южноукраїнськ, на сьогодні там є вже 15 осіб, та в Новоодеському районі там вже 7 осіб. Казанківський та Снігурівський таки залишається по одній особі, і в Радіївській – 2 особи. Одужало на сьогодні вже 6 осіб, троє з них – це люди з міста Миколаєва, двоє з міста Первомайська та одна людина із Южноукраїнська. Померло троє. Сьогодні померла жінка з Доманівського району 55-го року народження. Станом на вчора, наскільки я пам'ятаю, до апарату штучної вентиляції легень не було нікому підключено. Ситуація змінилася. Впевнено сказати, що більшість з них на амбулаторному лікуванні вдома та на самоізоляції. В Южноукраїнську одужала перша людина, яка була хворою на COVID-19. Натомість захворіло троє. По тому у 11 контактних осіб також підтвердили діагноз коронавірус. Про це телефоном розповів южноукраїнський міський голова Віктор Пароконний. Цих 11 захворіли і додавалися. Там 60 контактних є, по яким зараз взяті проби з під'їзду, де всі живуть, і хто захворів, і контактні особи. ПСНС вже завершує оброблення цих під'їздів дезінфікуючими розчинами. Відпрацювали штаб медико-біологічних питань. Посилили роботу в лікарнях, дорегулювали ті питання, які потрібно. По місту комісія ТМНС в свою чергу теж попрацювала. Є відповідне розпорядження на сайті міського голови. Шестеро жителів Новоодеського району, які захворіли на COVID-19, не контактували з особою, якій перші діагностували інфекцію. Зараз у районі зареєстровано 7 випадків. Про це нашим журналістам телефоном розповів голова Новоодеської районної державної адміністрації Володимир Суровцев. Ситуація стабільна. За останні сутки до них не додавалося. Ті, що були виявлені, ті є. Зараз виявили речі. Круг общення, в кого хто з ким був. З обмеженнями та пропускним режимом. У Миколаєві після більш ніж місячної перерви запрацювали ринки. Центральний ринок. Біля входу – черги. Охоронці не пропускають людей, поки не зроблять температурний скринінг. Також слідкують, щоб покупці обробляли руки антисептичним засобом і за дотриманням дистанції. Роман Безродний – один з покупців. Прийшов за продуктами. Говорить, тут більшість товарів дешевша, ніж у супермаркетах, а рівень захищеності не гірше. По інтернету узнав у Фейсбуці. З інтернету дізнався, у Фейсбуці. І друзі мені сказали. Та й повз проходив, побачив, що ринок працює, та й зайшов скупитися. Я думаю, що все вірно, тому що у супермаркетах дуже сильно дорого. Тут набагато дешевше і більший вибір. А там тим більше закритий простір. А тут вільний простір, свіже повітря. Я думаю, що тут краще скуплятися, ніж у супермаркеті. Я не боюся йти на ринок, тому що тут всього дотримуються. Дезінфекція, дистанція між людьми 1,5-2 метри. При вході у ринок перевіряють температуру і з тирсою миючі засоби.
Віра Бабій, продавчиня, торгує побутовою хімією та засобами особистої гігієни. Говорить, більше місяця сиділа без роботи, сім'я жила за рахунок заощаджень. Тому до відновлення роботи ринку ставиться позитивно. Умови незвичні, але приємні. Працювати можна. Ризик нам страшний, всім страшний, але працювати треба. Треба кормити сім'ї, і тому ми вийшли. Віра Бабій каже, попит на її товар не такий високий, який хотілося б, але очікує, що з часом покупців буде більше. Сьогодні перший день, тому не кожен знає, що ринок відкрився і беруть першої необхідності товар. Всі свої покупці приходять. На центральному ринку також працюють продавці овочів та м'ясний павільйон. Наталія Пелех продає м'ясо. Сьогодні працює з 7 ранку. Говорить, всі продавці дотримуються заходів безпеки. Ми згодні дотримуватися всіх норм, котрі нам сказали. У нас є антисептики, рукавички одноразові. Тобто ми зробили клейонку. Так як всі норми, які від нас вимагали, ми все зробили. У нас зранку, коли приходимо на роботу, перевіряють температуру, так само, як і у покупців. М'ясо у нас під плівкою, тобто це свіже, воно сьогодні перевірене. У нас є довідка санітарна. Нагляд за дотриманням всіх норм і заходів безпеки здійснюють співробітники Держпродспоживслужби спільно з поліцейськими. Сьогодні перевірили 16 ринків у Миколаєві та області. З них у повному обсязі виконали санітарні вимоги 2 об'єкти. Отримана оперативна інформація від нас поліції по їх даним оперативним, які ринки розпочали свою роботу в Миколаївській області. Таким чином, протягом сьогоднішнього дня було проведено, за різними даними, у нас 16 ринків в Миколаївській області. В тому числі, із них в нас виходить 11 місто Миколаїв. За результатами перевірок по Миколаївській області на сьогоднішній день вручено 12 приписів про результатам з пропозиціями щодо приведення у відповідність або припинення завтрашнього дня. Відпрацьовується зараз з працівниками Нацполіції по роботі на завтра разом проблемних об'єктів, які у нас були сьогодні факти підписання акту, закриття перед нами дверей. Тому завтрашнього дня відпрацьовуємо рамонсулісно з нас поліцією ті проблемні, які в нас є десь проблеми, які будуть виникати, вони працюють з нами оперативно. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. У Миколаївській області посилили карантинні обмеження на травневі свята. У курортних районах встановили блокпости та закрили проїзд до прибережної території Чорного моря. Чи дотримуються карантинних заходів, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Василь Черняк – власник бази відпочинку «Асоль» в Коблево. У чоловіка поліцейський перевіряє наявність документів. Після пропускає. Добрий день, інспектор поліції, старший лейтенант Гідей. Будь ласка, предоставте посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Куди їдете? До себе. Де мешкаєте? Асоль. Асоль? Ким являєтесь? Хазяїн. Напевно, правильно. Краще трошки потерпіти, бо це сезон, а так можуть закрити. Хотіли відпочити біля моря компанія молодих людей, але поліцейські не пропустили. Ну, у нас закритий зараз карантин, то якщо ви здесь не проживаєте, то потім сьогодні закритий карантин. Тільки робочі, хто здесь проживає, то якщо так, не можна. Так що, пожалуйста, розворачуйтесь, до свидання. Далі спускаємось до берега, аби подивитись, чи є відпочиваючі. Людей немає. На камеру робітник, який працює на будівництві, розповідає, спочатку карантину люди на пляж не приходять. Працює тільки охорона та прибиральники. За такою ж схемою працює блокпост в Рибаківці. Тут також порожній пляж. Олег Дунаєвський, заступник начальника Березанського відділу поліції, говорить, є відповідний документ, який передбачає обмеження пересування, в тому числі автомобільним транспортом, в зонах відпочинку і прибережних зонах на території Коблівської сільської ради Березанського району Миколаївської області. Крім службової необхідності, в період вихідних та святкових днів з 30 квітня по 3 травня і з 8 травня по 10 травня.
Ми заздалегідь з головою ОТГ це питання проговорювали та було складено список людей, власників баз, які будуть їхати за місцем роботи та людей, які працюють, це охорона, там, прибиральники та інші, яким було видано перепуски, згідно яких ми їх пропускаємо. Іншим громадянам ми рекомендуємо не в'їжджати на територію, щоб не було розповсюдження вірусу. Були люди, ми їм рекомендували не в'їжджати на територію, вони погодились та розвернули свої транспортні засоби та поїхали за місце мешкання. Конфліктів немає, люди з порозумінням ставляться до нашої роботи. Крім Коблева та Рибаківки, такі блокпости встановлено у Луговому та Морському. Ніна Булах, Євгеній Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Ексклюзивна підтримка мистецтва. Проєкт під такою назвою ініціювала миколаївська художниця-анімаліст Катерина Бєлікова. У такий спосіб українські митці підтримують творчість одне одного в умовах карантину. Тетяна Копитова – київська художниця. Малює з дитинства, має фахову освіту. Нині жінка займається книжковою ілюстрацією. Любов та натхнення, каже мисткиня, коні. У проєкті вже представлено три роботи Тетяни. З них дві картини із серії «Вогняні коні». Це був такий дуже спонтанний проєкт, коли просто я підійшла одного разу у свою майстерню, до холста, і зрозуміла просто, що маю щось намалювати. І вони просто якось самі вийшли. Тобто не було жодних ескізів, жодних якихось підготовчих етапів. Просто ось вони самі народилися. Якось це дуже цікаво вийшло навіть на мене, неочікувано. Такі вони вийшли червоною фарбою намальовані, в основному там такий кадмій і оранжевою, такі дуже яскраві і незвичайні для мене, бо взагалі-то в мене дуже такий стриманий стиль наразі. Тетяна Копитова планує додати у проєкт ще більше картин. Про тебе хтось почує, ти побачиш нових художників, це також дуже надихає, коли бачиш колег, їх роботи. Ось, ну і звичайно було б класно, якщо б там щось продалося. Ідею проєкту організаторка Катерина Бєлікова запозичила у Великій Британії. Разом із керівником арт-галереї з Білгород-Дністровського Сергієм Ожеговим ініціативу запустили 6 квітня. На сьогодні проєкт налічує 38 робіт від 16 митців з усієї України. Вартість картини однакова – 3 тисячі гривень. Митець надсилає мені роботу з повним описом. Я потребую, тобто я вказую повністю автора, можу дати посилання на його сторінку або галерею. Повністю опис роботи, матеріали, техніка і розмір. Ну і так, звісно, це 3 тисячі гривень, але ну, також маю вказати, чи це в рамі, чи без. І роботи ці контролюю я, виставляю я їх не видаляю, ніхто не може видалити. Мета проєкту – взаємна підтримка митцями один одного. Прописано це і в правилах. Якщо ти продаєш 5 робіт, за цією схемою, ти потім, маючи цю суму вже 15 тисяч гривень від продажу 5 картин за 3 тисячі, і ти купуєш у якогось іншого митця в цьому проєкті його роботу. Тим самим ти підіймаєш йому рейтинг, ну, і тобі може якась нова робота в інтер'єрі. Співорганізатор проєкту Сергій Ожегов говорить, проєкт – це емоційна та творча підтримка для митців. Саме тому, як керівник арт-галереї підтримав його. Я хочу почути, що ми продали картину одну, другу, третю, п'яту, десяту. Нехай художники радіють. Бачите, проєкт не містить собі прибутку для організатора взагалі. Це така творча, емоційна підтримка з боку Катерини, спілці художників, майстрів. Я вважаю, що це правильний проєкт, адже будь-який проєкт підтримки художників заслуговує уваги та поваги. З іншого боку, це популяризація, тому що люди повинні знати, що у нас є прекрасних майстрів велика кількість. Організаторка проєкту Катерина Бєлікова – художниця-анімаліст. В доробку має 285 картин, переважно малює акрилом. Я дуже люблю тварин і дуже часто я малюю саме тих тварин, яких я знаю. Тобто я можу виїхати на місце, познайомитися з собакою чи конем і намалювати саме його. Тому от тільки може завдяки цьому я і популярна, тому що я можу дуже чітко передати не тільки зовнішній вигляд тварини, а через очі, мабуть, її характер навіть так. Дві свої роботи представила в аналогічному британському проєкті та планує долучитись як мисткиня до власного проєкту.
Саме працює над картиною в незвичній для себе тематиці – пейзаж. Але поки лише початок. У мене є вже декілька пейзажних картин, і саме Миколаївської області. Але то було алією і мастихіном. Я іноді відволікаюсь від своїх реалістичних, анімалістичних робіт і хочу спробувати себе, може, в таких пейзажних роботах саме Миколаївської нашої області, краю. І саме цьому, може, тому я хочу цю картину надати для цього конкурсу, ну, для проєкту, не конкурсу, для проєкту, щоб... Ну, я ж також не тільки організатор, я ж теж хочу взяти участь в цьому. Мені цікаво. Проєкт підтримки художників може продовжитись і після завершення карантину, говорить організаторка. Валентина Гурова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Гарних вихідних. До зустрічі.